ділянок цей 42 кілометри. Це є, до речі, така досить відстань для не новачків, не для тих, хто вперше в гори, які вже трошки розуміються в походах. Відповідно, в Сянках є залізниця, це є зручно добратися туди. Відповідно, від Кукуя можна спуститися чи в село Либохора, чи в Верхні Гусни, де є також відповідно шлях, і можна далі пересісти на автобусі, добратися до Львова чи до Закарпатської сторони.